2012 рік був ефективним для регіонального відділення Фонду держмайна, переконує його керівник. Наприкінці 2011 року в Україні ухвалили закон про Фонд державного майна, а в січні 2012-го прийняли нову державну програму приватизації на 2012-2014 роки. Цими документами визначено головні принципи, напрямки та функції Фонду держмайна України. По ходу приватизації управління державним майном у 2012 році вносилися зміни, вірніше, приймалися нові законодавчі акти, вносилися зміни до нормативних документів лише з метою того, що було прийнято в державній програмі приватизації на 2012 і 2014 роки. У 2012 році від приватизації державного майна на Тернопільщині бюджет країни отримав півмільйона гривень. Зросли на 40% порівняно з 2011 роком і надходження від оренди держмайна. Під контролем регіонального відділення перебуває 15 договорів купівлі-продажу. Зараз відділення активно готує ще ряд об'єктів до приватизації. Є об'єкти, які вже декілька разів виставлялися на продаж, але не були продані. Нова державна програма відкриває нові способи приватизації. Продаж об'єктів за методом зниження ціни лота. В даному випадку Фонд державного майна працює над виробленням відповідного положення. Звісно, що ті об'єкти, які ми продаємо вже по десятку раз і вони не продаються, то саме для цих об'єктів, а ми маємо таких вже три об'єкти в Тернопільській області, саме настав час застосовувати такі способи приватизації для того, щоб саме таким способом знайти в подальшому ефективного власника. Вже складений перелік об'єктів, які планують приватизувати у 2013 році. Серед інших – Чортківський леварно-механічний завод, Тернопіль-Облтара, чверть акцій статутного капіталу Чортківського племпідприємства, 96% Тернопільського радіозаводу «Оріон» та чверть акцій Тернопільського «Текстерно».